грандіозна рятувальна операція в історії мореплавства. 300 мільйонів доларів бюджету, півтисячі техніків. В Італії готується до підняття затонулого судна «Коста Конкордія». Круїзний лайнер наштовхнувся на скелі в січні минулого року. Загинуло 32 людей. Гігантське судно завалилося на бік. Величезний корабель вагою 114 тонн уже просів на кілька метрів, тож піднімати «Коста Конкордію» з морського дна потрібно якнайшвидше. Під водою вже змонтували спеціальні платформи. Потім за допомогою плавучих кранів спробують вирівняти корабель. Тоді відшвартують у найближчий порт. Та в самостійну морську подорож лайнер уже навряд чи вирушить. «Коста Конкордію» планують порізати на металобрухт.